Доброго дня! Мене звати Вікторія, і це третя передача з циклу передач «Совок довбаний». І сьогодні я знову маю честь модерувати дискусію експертної групи з дослідження совку. Сьогодні ми будемо говорити про східне шпигунознавство. Попередні випуски наші ви можете подивитись на YouTube-каналі. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі. Будь ласка, підписуйтесь. Поширюйте, задавайте питання, так ми будемо розглядати їх у наступних серіях. А тепер, щоб не займати час, я передаю слово Оксані Яцюк і починаємо сьогодні дискусію. Оксано? Доброго дня. Сьогодні я хотіла, щоб ми поговорили про шпигунів зі східного боку. Справа в тому, що якщо хтось з тих, хто дивиться передачу цю, жив в СССР, то ви пам'ятаєте, що СССР, особливо в останні його періоди, це була дуже москвоцентрична така російськоцентрична держава. Російська мова була найвідомішою, наймилозвучнішою. Російська література була великая. От я ще навіть згадую про російську мову, що це великий і могучий був російський язик. А все, що було на окраїнах, сприймалося як щось таке, таке, що потребує допомоги російської літератури, російської культури і всього іншого, щоб дорости до рівня ось цієї величі. І десь такий був снобізм, з яким в Радянському Союзі ставилися до представників тих народів, які війшли в цю велетенську імперію. 15 республік, 15 сестер. Ну і, звичайно, найрозумнішою, найвродливішою сестрою була Російська Федерація, хоч про це ніби так ніхто не оголошував так прямо, що ця сестра найкраща, а всі інші гірші. Але в літературі, так з політики партійної, державної це випливало, що треба всюди підкреслювати роль російської мови, роль російського народу. І коли ми говоримо про якісь шпигунські справи, про те, що стосується війни Другої світової і що там робив СССР, то там теж показувалась історія з точки зору Москви. І була така постійна теза, що Гітлеру було потрібно, чому він ішов на СССР? Ну, щоб взяти Москву, а щоб взяти Сталінград, тому що великий русський народ. При тому, що до того, щоб дійти до Москви, німецька армія мала пройти і захопити, і окупувати всю Україну, про це згадувалось якось менше. І зараз Російська Федерація продовжує цю тезу, і війна фактично радянсько-німецька у них звелась до того, що воюють з Росією за Москву. Але насправді це було не так. Тому що насправді дуже багато різних народів жили в СССР, і ці народи мали свої інтереси, не завжди ці інтереси збігалися з інтересами комуністичної партії і російського народу. І, звичайно, вони були об'єктом якогось впливу зарубіжних держав, і були, скажімо так, і Радянський Союз, і комуністична партія, звичайно, теж впливала на якісь східні держави і східні народи за межами СССР, тому що я вже сказала в попередньому, головне завдання радянської розвідки – це було поширювати світову революцію на весь світ. Де тільки можливо підтримувати комуністичний і робітничий рух, щоб врешті весь світ став комуністичним, пролетарським і робітничим. Тому, я думаю, цікаво поговорити зараз про те, які шпигуни водилися в СССР на Сході, я кажу в лапках, і як, скажімо так, зображувалася їх діяльність в Радянському Союзі. Дякую, Оксана. Я знаю, що у Віктора теж є що додати з цього приводу. З приводу інтересів совку на Сході, якщо можна. Значить, на мій погляд, треба в історичному плані на це дивитися. Чому? Тому що спочатку була шизофренічна ідея світової революції. І вона була двічі втілена, двічі рівно. В Угорщині і в Словаччині. Там по такі ДНР, ЛНР по одній було створено, ну, правда, ненадовго. Після цього, коли облизня совок отримав від більш-менш країн демократичних і цивілізованих,
і особливо після Другої світової, він пішов на Схід. Тому що там почалася розвал Британської імперії, Французької імперії, де й Німецької теж. Тобто колонії ставали суверенними країнами. Властиво, що вони були бідні, фактично всі, навіть ті, що на алмазах сиділи, на діамантах, да? Вони були страшенно бідні. А раз бідний, значить він наш. Значить, туди треба нести комунізм. І от це несення комунізму було названо мирним співіснуванням з Заходом. Поки все. Так, дякую, Наталко. Я хочу згадати, що дуже балую, мене вражало, що таке Схід. Весь час говорилося про Близький Схід, події на Близькому Сході, війна на Близькому Сході, на Близькому Сході то і сьо, проклятие сіоністи щось роблять, а у мене дід маніячив на картах, на мапах, і ну, дуже рано він мені навчив читати мапи. І в якийсь момент я подивилася на мапу, я побачила, що весь Ізраїль лежить на захід від Харкова. І я почала допитувати всіх, а де, блін, чому раптом Ізраїль – це Схід, якщо він на захід від Харкова. Ну, тут мені почали говорити, що там Схід, а там Захід, було мільйон про це анекдотів. Тобто поняття Схід і Захід в Савку були політичними. І не мали жодного стосунку до, насправді, географії якось, чи навіть до географічних визначень. І це дуже хорошо, тому що Захід – це були вороги, там було все погане. А Схід – це були ті люди, якими треба тягнути їх до цивілізації, значить, на горі всім буржуям, мировий пожар роздуєм, в тому числі і на Сході. Отак це виглядало мені, як малій дитині, можливо, навіть ще до школи. Я поки все. Дякую. І до того, як ми перейдемо до шпигунів, я хотіла ще запитати у вас, може, в якомусь такому загальному сенсі, чи пробивалось скрізь совкову барикаду, чи пробивалась якась інформація щодо руху революційних рухів на Сході, на кшталт, як у 30-х роках в Узбекистані. Жінки протестували проти примусової емансипації совком і вдягали паранджу саме для того, щоб показати свою більш політичну, аніж релігійну позицію. І, тобто, мені це було цікаво саме з того, якби, чи було взагалі про це щось відомо, чи якби совок ну, міри. Це ж... Я хочу сказати, ну, по-перше, революційні рухи, чи доходили, Совок сам ініціював ці революційні рухи. Це, пам'ятаєте, з фентезі про Аеліту, що он розіграє революцію, як дирижер героїчну симфонію. Оце от що вміли в Радянському Союзі зробити десь якусь революцію. І, звичайно, оця паранджа, рух за скидання паранджі і розкидання паранджі, він ділився ось так, що радянська влада каже, жінка, відкрой лицо, а прокляті капіталісти, вороги радянської влади, вони кажуть, закрой лицо. І тому, якщо десь було щось масово, що закрой лицо, то ніхто не казав, що це була якась ініціатива там жінок чи ще щось таке, а це була ініціатива, інспірована буржуазією, мировою, яка цих жінок підбурювала. І це були дуже трагічні речі. Вони доходили до нас достатньо рідко. Був такий якийсь довгий фільм, 20 серій «Огняні дороги». І там трошки про Хамзу оцього поета було. І трошки було саме про цей рух, коли вони з паранджею знімали. Але я пам'ятаю шкільних уроків історії, як нам розповідали про якогось брата, який, скажімо так, закопав свою сестру, бо та зняла паранджу. І коли щось таке розповідали, то завжди був антирелігійний компонент. І от коли вчитель розповідав про це, то він казав, що він її закопував. Це дуже моторсна історія. Цілий день з перервами на молитву. І я пам'ятаю, що в мене щось таке
волосся ледь дибки не стало, коли я це уявила, що це відбувається. Тобто, я допускаю цілком, що це могла бути реальна історія, тому що там могли бути дуже якісь страшні історії, які були в 20-30-ті роки. Але треба сказати, що багато чого з цих страшних історій робив Радянський Союз. А от в літературі, в кіно Радянський Союз завжди зображав себе білим і пухнастим. Вороги гвалтували, вороги катували, а тут виходив радянський розвідник, всім допомагав, всіх підтримував. Взагалі це така лапочка була, хоч насправді це було не так. Дякую. До того, що яка інформація доходила, ще минулого разу хотіла вас запитати про імена шпигунів. Може, не тільки східних, не тільки Лоуренса Аравійського, чи взагалі, ось що було відомо, тому що ми неодноразово вже казали про те, що успішний шпигун, успішний розвідник – це той, про якого ми не знаємо. Це той, про якого стало відомо тільки завдяки відкритим архівам. Але ж так виходило, що якби імена якихось таких культових осіб на кшталт, господи, пробач, Кіма Філбі, вони завжди були на слуху. І, тобто, чи доходила така інформація, і взагалі, як вона подавалась, в якому контексті? Тобто, кого там під час «Дрімучого чоловіка» ви могли знати зі шпигунів, ось саме з пропаганди? Чи було таке? Ну, я знала Кіма Філби, наприклад, тому що Кіма Філби навіть вийшли якісь мемуари в СССР. І взагалі в СССР ми знали тих шпигунів, які провалилися. І не просто провалилися, які провалилися в той момент, коли їх не відправили на соляний копії в архіпелаг ГУЛАГ, а можна було їм десь, скажімо так, з'явитися на люди, і в Радянському Союзі приймали рішення, що треба про цього шпигуна розказати. Оце був Кім Філбі, були, скажімо так, Абель, Фішер, хто там ще, Конон молодий, теж достатньо відомий, ну і багато кого з тих, хто були шпигунами під час війни. Ну, це Ніколай Кузнєцов, Пауль Зіберт, подвиг розвідчика, його там прям розбирали докладно його життя і біографію. Це оцей, ця група українець, він, які в Кракові працювали, прототип майора Вих, я не можу зараз його згадати. Ну, і я, наприклад, знала про Василя Порика, він не є такий зовсім класичний шпигун, його подавали як з народу людина вийшла. Його подавали, Василя Порика, як військового, який був з села якогось на Вінниччині, і який потрапив в полон німецький. І от в німецькому полоні він зумів втекти з табору, два рази тікав, організував там диверсійну групу, робив там якісь диверсії, ну це швидше якийсь диверсант. І я багато читала цю біографію, і для мене було великим відкриттям, я кажу, що це особливість Совка, там була якась інформація, прослизала, але вона настільки якось маскувалася всім іншим, в нас були наче такі от зашорені оці очі, от зашорений такий погляд, ми бачили тільки одну сторону. І я з дитинства знала, що Василь Порик був бойовим другом мого куратора в університеті Івана Івановича Зайця. В університеті я дізналася, що Іван Іванович Зайцев працював все життя в розвідці, на Байконурі і так далі, в Австрії і таке інше. Ну, потім став займатися історією. І я знала, що Василь Порик – його бойовий друг. Я можу сказати, десь років 10, коли я читала мемуари Івана Зайця, до мене нарешті дійшло, де він познайомився з Василем Пориком. Василь Порик, він був таким успішним партизаном, тому що вони обоє пройшли спеціальну підготовку в спецшколі, де готували їх до роботи в розвідці. І, власне, зображати, показувати його як так, народний, значить, герой, який просто от навчився завдяки смикалці, це не зовсім правильно, тому що підготовка в нього була, він свідомо готувався працювати в розвідці, і ну, врешті, він був дуже популярний в СССР і в Радянському Союзі десь в 60-х роках. Ну, для мене 60-ті роки – це такий момент, коли багато кого дозволили назвати, і ті, кого назвали, вони були відомими. Але це все провалилося фактично.
Дякую, дуже цікаво. Да, а до того, як я попрошу Віктора розповісти нам побільше про диверсії, я попрошу Наталку прокоментувати фотографії. Я прокоментую, да, фотографії, які я показувала, це фотографії з музею шпигунів. О, блін, я показую не то, я перепрошую. Значить, це фотографії з музею шпигунів в Берліні. І там фактично всі ці відомі шпигуни, Кім Філді, в центрі Олег Гордієвський, можна до кожного підійти, прочитати про нього, послухати і так далі. Більшість з них – це ті, хто перебіжали. От все, що я хотіла сказати. Дякую. А Вікторе? Ну, я для себе от діяльність совєтської розвідки в широкому смислі, бо їх там було кілька. Перше – це НКВД, КГБ і так далі. Друге – це військова розвідка, яка займалась, ну, переважно диверсіями, як вірно було сказано, і під час війни, і потім теж. Були перехресні речі, як там група «Альфа», яка Хафізулу Аміна вбила і встановила комуністичну диктатуру в Афганістані. Така хороша була група. Потім тих «Альф» наробили в усіх республіках, які вийшли з складу СССР. От, ну, так би мовити, класифікувати це можна двома речами. Перше – це здобування інформації. От ту, яку тобі не хочуть сказати. Да? Там є таємниця такої держави, такої держави. Друге – це впливання на прийняття рішень після того, як ти отримаєш інформацію. І третє – це, ізвиняюсь, банальна диверсія, яка починається від підриву залізничної колії і закінчується масовим вбивством. Що було в Афганістані? Там же ж перенищили от ці от герої. Чорт би їх подрав. Вони ж майже мільйон людей перебили. І тут я з Оксаною абсолютно згідний. Ми знали про тих шпигунів, яких в нормальній розвідці на порог не пустили. Бо вони всі провалились. І при цьому це все подавалось як розкази о героїзмі. Пам'ятаєте такий Сергій Смірнов був, який розкопав Брестську фортецю, оборону Брестської фортеці. Так от, це було розказує героїзм, сплошне. Всі там такі герої, що ж вони провалились? Що ж про них дізналися раніше, ніж через 50 років після того, як архівну справу відкрили? Ну от, це все, що я можу сказати. Тобто, в другій половині минулого століття, після Другої війни, Совок займався системним диверсійною діяльністю, особливо на Сході. І пряма інтервенція, як в Афганістані, і, ну, супроводження, будемо сказати так, боротьби півдня і півночі В'єтнаму. Причому супроводження, як я і казав, воєнспецами, льотчиками, лісицинами, ну, таке... Як тебе звуть? Льотчик Лісіцин. От таке от. Так що тут мало що казати про те саме. Там вже не йшлось про агентів впливу, не про здобуття якоїсь секретної інформації. Там чітко, ділай, як я, ви всі відстали, ми передові комуністи, і ми вас поведемо в світле будущее. От освобождена жінка Востока, тут Оксана трішечки казала про це, да? Це ж теж мемчик був. Освобождені жінки Востока. Так от, оце освобождені країни Сходу. От ми туди прийшли, влізли танками, гарматами, літаками, шпигунами і диверсантами, і тепер їх під знаменем ленінізму поведемо в світле будущее. От і вся любов. Так, дякую. Я бачу, на танку хочу сказати. Оксана, перепрошую. За жовтиє над городом кружаться. Пам'ятаєте, була купа анекдотів на цю тему, в тому числі про В'єтнамську війну. Справа в тому, що пропаганда так задовбала цим, що крім як от ці от ліски, цини і так далі, ну, воно вже навіть мною не сприймалося. Будь ласка.
Оксана? Я теж кажу, що навіть я знала, що коли в полон потрапляли в'єтнамці під час війни з Китаєм, вони чомусь трималися за очі. Я довго не могла зрозуміти. Але щодо шпигунів, я згадала один такий цікавий момент. Уявіть собі, що коли я вчилась в школі в 9-10 класі, то поряд з моїм кабінетом, ви не повірите просто, це зараз неможливо, в мене, значить, висіли такі плакати про збереження військової таємниці. Там, значить, був такий радянський солдат, який щось писав, і був такий гасло таке: «В письмі своєму смотри случайно, не розгласи воєнної тайни». А біля нього був інший плакат, на якому було написано: «Люди, будьте бдітельні». І там були моменти, як оці шпигуни в наш радянський край залазять зі своїми технологіями. І серед фотографій була фотографія така дівчини короткостриженої зі спини, бо гола спина, і на цій спинці в неї був отако десь там на плечах приліплений клейкою стрічкою якийсь чи мікрофон, чи фотоапарат. І це був підпис, що це шпігунська, значить, технологія. І серед них теж, коли я вперше почула про Пеньковського там, я в школі про Пеньковського дізналася, тому що на цьому плакаті була фотографія, як Пеньковський і він, вони щось там закладають в якийсь тайник, якесь таємне місце вони закладають. І було підписано, хто що це робить. Ну, це реальна радянська школа, в якій я вчилась в 9-10 класі. От в такій обстановці, ну, і це вже був якийсь 85-86 рік, здавалось, не пік шпіономанії, ніби не 37-й, але шпигуни кожного дня, коли ми заходили в школу, ми читали про воєнну тайну в письмі «Люди, будьте бдітельні». Це насправді дуже цікаво, тому що, ну, за старою мордорською звичкою, якби, у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, якби дивись, що вони роблять. Тому цікаво насправді, наскільки ось ці описані технології збігали саме з радянськими методами шпіонажу. Я хотіла запитати у вас про міфи. Про міфи щодо Сходу, які були популярні у СОВПУ, якби так підводячи до того. Мене насправді завжди дуже цікаво, що могло змусити величезну кількість людей добровільно йти служити в Афганістан, виконуючи свій інтернаціональний борг. Тобто, якби, яким чином спрацювала ця пропаганда, що звичайна радянська людина не зі східних якихось широт могла знати про Схід, і якби чому в якийсь момент Афганістан став? Да. Ну, я хотіла б сказати не зовсім про Афганістан, а злодії в хаті – це радянський схід. Радянський схід – це шпигунський роман, який написаний про роботу радянської контррозвідки на сході радянському, Узбекистан, Таджикистан, десь так воно там є. І, власне, чому я про це кажу, тому що це був один з небагатьох прикладів, коли в СССР до Афганістану, коли почався вторгнення в Афганістан, появилось дуже багато такої літератури. А от до того було небагато прикладів, як там якісь розвідки десь там працюють. І це ось цей роман «Злодії в хаті», який написав український письменник Володимир Кісільов, це батько Леоніда Кісільова. І, наприклад, я в дитинстві знала, ще бачила такий фільм «26-го не стрілять», який теж був про розвідку на Сході. І головний герой цього фільму, він був узбеком, здається, який був Штірліцем в Берліні. Це якийсь прообраз цього Штірліца в Берліні. От Наталка, мабуть, може навіть показати кадр з цього фільму. Господин Исламбек, мы рады вашему появлению в Берлине. Мы надеемся, что вы будете достойным преемником своих родителей. Благодарю вас, господин капитан. Вы свободны. Хайль Гитлер! Зиг Хайль.
Странно. Никогда не думал, что там сохранились люди с таким прошлым. Я не имею в виду вашу судьбу, фройлен Надия. Я понимаю вас, господин капитан. Поручаюсь Ламбека вам. Оце один з міфів. Тут зразу, знаєте, якась така невідповідність між радянськими міфами, тому що радянські міфи були які? Оці східні народи, які до СССР, вони ж на такому рівні розвитку, що де їм вивчити німецьку мову, а ще й там шпигувати в Берліні. І взагалі вони не можуть бути самостійними акторами в якихось міжнародних перемовинах. Не можуть. Може бути тільки партія за них і російський народ. А тут раптом вискочили з Узбекфільм, вискочив оцей нелегал, який в Берліні працює. І зверніть увагу, хто там свободна жінка Востока. Так, це якраз про, ту, про тих емігрантські кола з Туркменістану, які організовували якийсь антибільшовицький рух в Європі, і так десь як ОУН, як ще якісь, можливо, інші структури, вони сподівалися на підтримку німецької держави, яка, можливо, допоможе їм здобути незалежність для своїх держав, які були в складі СССР. І ось це один з таких небагатьох фільмів, де показали цього героя. Я можу сказати, що коли я його дивилась перший раз, коли б мене спитали після того, хто він, я б не звернула увагу, що це узбек. Ну, просто не звернула. Мені навіть соромно зараз в цьому зізнатися. Я дивилась перший раз його в початковій школі, і для мене всі герої були росіянами чи українцями. Не могло бути там, в принципі, когось там зі Сходу. Що би він там робив? Вони ж тільки навчились недавно мови. Їм радянська влада абетку свою принесла, кириличну, а вони ж не вміли писати, читати. Що ви, фройлен? Это очень интересно. Странно. Я впервые так просто говорю о себе. Вы мне не верите. Я не начальник Тюрпоштелли. И в мои обязанности не входит проверка секретаря капитана Ольшера. Ну зачем вы так? Я же говорю не о проверке, а о доверии. А это разные вещи. Зверніть увагу на пейзаж. Це Берлін. Вони однозначно узбеки там чи таджики, ну я не можу зараз згадати, бо я його не переглядала так докладно. І ходять вони берьози, руські берьози. Всюду радімою Русь узнаю. Я не можу навіть теж зрозуміти, яка була задумка цього режисера, чому вони ходили між тими берізками і чому всюди, де мова йде про розвідку, треба було пихати ці берьози, щоб підкреслювати, що в кінцевому підсумку вони боролися все-таки за Велику Росію, і СССР це все-таки російська імперія, а не ось така, я хотіла сказати, не тюрма народів, ну тюрма народів ми її вже потім іронічно називали, так, а не братство, сестринство народів. Тобто всюди ми бачили російський слід. Ну і тут, скажімо, ці злодії в хаті. Можливо, Вікторія хотіла щось запитати. Я бачу, що Наталка хоче сказати. Я про берізки коротко. Мій тато перший раз... А можна піснею? Як тільки посніжник зайдет от чогось, як тільки проявляться перші грози. На белых стволах распускается сок, то плачут березы, то плачут березы. Мій тато в 76-му році вперше поїхав в ГДР. По обміну в політехнічний інститут, чи якось називався, в Магдебурзі. І для нього було відкриттям. Він приходив і розповідав, що там так рівна береза. Ну, взагалі-то, як ми всі тепер знаємо, хто їздить багато по Європі, що от в нашій полосі, що в Польщі, що в Німеччині, вони приспокійно собі ростуть.
и в Австрии растут, и так далее. И они зовсім не русские березы, они вообще-то березы, которые, блин, в дуже багатьох країнах світу. Але для нього, для людини, яка вперше виїхала за межі Савка, і він був дуже розумною людиною, дуже освіченою, і так далі, настільки от эта пропаганда проїла мозок про русські березы, що він був вражений тим, що там такий берез. Так. Це, до речі, дуже цікаво, що ми можемо сказати про Совка, що ми всі були настільки совкоцентричні. Ну, я про себе, наприклад, кажу і своє оточення в дитинстві. Коли я пам'ятаю, ми розмовляли з подружками, в нас було таке уявлення, що так, як ми живемо, живуть всюди, в усьому світі. І це не те, що діти самі таке придумали. Ми, по-перше, не бачили ніяких вживу, ми не бачили нічого іншого. А по-друге, у нас були такі теж статті в газеті «Зірка», де зустрічався радянський громадянин Іван Іванович Іванов і американський безробітний робітник Джон Джонович Джонов. І розмовляли між собою. І це неслося зі всіх сторін, скажімо так, і тому берези були русскими, над Канадою небо синє є, похоже на Росію, все похоже на Росію. І тут, скажімо так, і Берлін похожий на Росію. Але я ж про російську мову ще хотіла сказати, ну, чи в цій книжці «Злодії в хаті», що... Узбецька там культура, таджикська, це взагалі ісламські, мусульманські народи в СССР. Це така, ну, дуже і дуже потужна культура і історія, навіть якщо порівняти з російською. Дуже давня, дуже така глибока, з своїми митцями і вченими. І воно трошки дивно виглядало, що росіяни несуть туди святоч. І от саме в цих «Злодіях в хаті» там дія відбувається в Середній Азії. І там більшість героїв, які працюють в цій розвідці радянській, вони слов'яни, українці чи росіяни. Але ж, ну, не можна сказати, що тільки українці і росіяни. Це взагалі в СССР був навіть певного роду міф, що узбеків не беруть в армію служити неохоче, бо вони не знають російської мови. От міф такий був. Не можуть вони вивчити російської мови, тому в армії беруть українців і росіян. І тут теж в розвідці українці і росіяни. І серед них був Шаріпов, представник місцевого населення. І що ви собі думали, цей Шаріпов, розповідається про його підготовку. І якщо ви думаєте, що там десь розказано, як його тренували на розвідника, вчили якимось диверсіям, ні. Там найбільше про його підготовку розказано, як він вивчив досконало російську мову. Це була його така заслуга, родзинка, що він говорив такою російською мовою, як доктор Лівітан. І скільки, і на трьох сторінках розказується, скільки сил у нього, Давлад, здається, його звали, в нього пішло на те, щоб досконало опанувати російську мову. Втім, я не зустрічала в радянських книжках прикладів, коли би російська людина в такій ситуації розповідала, скільки сил у неї пішло, щоб опанувати, скажімо, узбецьку. Не. Дякую, Оксана. Ну, да, дійсно, легше захопити територію, аніж вчити мову. Я бачила, Віктор хоче щось додати. Я хочу додати от до цього фрагменту фільму. Замітьте, яка на них форма? Це ж форма совєтських солдатів. На жінці чоботи офіцерські. Розумієте? Я вже не кажу про те, що вони слова «гауптштурмфюрер» не знають. Ну, от не знають. Тому що всі ходять в СС, а, пардон, звертаються як в вермахті. Тобто, все воно робилось дуже специфічно саме під оцей от москвоцентричний, російськоцентричний наратив, як зараз модно казати. Причому все, абсолютно. Навіть Штірліц, про якого багато раніше говорилося, і то вони переврали форму Хьюго Бос. Ну, переврали. Ну, не так воно виглядало на фотках по-різному.
А потім, коли в штабі вони ходять в польовій формі СС, це взагалі кіно і німці. От кіно і німці. Ну, такі от речі. Да, і ще, значить, стосовно зневажливого ставлення до представників східних, переважно мусульманських народів, згадаємо трагічну історію Ахмхана Султана, двічі героя Радянського Союзу. Так? І все одно, що з ним зробили зрештою? А народ весь назвали народ-предатель. От, тобто ті, хто не хотів під прапором ленінізму йти в світлу жизнь, вони називались народ-предатель. І таких народів-предателів – це інгуші, чечени, кримські татари. І ще, по-моєму, штук 5 є. Тільки вони поменше і про них менше відомо. От і весь шпіонаж. Там шпигунити не треба було. Віка абсолютно має рацію. Нахрена вчить узбецьку мову, коли можна той Узбекистан окупувати танками? І заставити всіх вивчати російську мову. Так, дякую, Віктор. Наталко. Я думаю, що темі про русський язик як колоніальний і його роль в захватнической політики Совєтського Союзу, а тепер вже Російської Федерації, варто говорити окремо, це наука безмежна і варто цьому присвятити якийсь час, але я хочу повернутися до географії. Анекдот тих часів, ну якогось там 72-го, 3-го, 4-го року. А виходить Крим, да, і що наш. Крим, дача партійна генерального секретаря Совєтського Союзу, виходить на море. Здравствуй, сонечко, каже генеральний секретар. Здравствуйте, генеральний секретар Леонід Ільич Брежнєв, бла-бла-бла-бла-бла. Виходить генеральний секретар, значить, на берег ввечері, дивиться, значить, за гори і каже: до побачення, сонечко, пішов ти, я вже на заході. Розумієте, уже в той момент існував чітко схід і захід, і це були категорії абсолютно не географічні. Я вам зараз покажу одну базову категорію для того, хто от сразу не вгадає, що це таке. Це мапа поділеного Берліна. Червоним – це Східний Берлін, блакитним – це Західний Берлін. І весь час Східний і Західний Берлін, Східна і Західна Німеччина фігурували. Так, Східна Німеччина – це наша, це правильні німці, а Західна – це неправильні німці. І оцей поділ на Схід і Захід, я так думаю, починався або був дуже закорінений от в таких от знакових речах, чому вони так рвалися відхопити хоч щось від Берліна. Наскільки я пам'ятаю, от этот от поділ на схід і захід, там схід – це туди, куди ми несемо, значить, вогонь про смітництво, чи що там, випалювати все, що там було. А захід – це наші вороги, куди треба, значить, які треба, значить, захоплювати, побороти в війнах і так далі. Я думаю, що він старший за Другу світову війну. Я не знаю, я не досліджувала, але думаю, що так. Але після Другої світової війни, особливо після поділу Берліна на схід і захід, це просто закріпилося. Тобто, от я коли дитиною питала, а чого, значить, там війна, там була якесь чергове загострення антисемітизму, там антисіонізму, і знову, значить, фігурували бої за там чи сектор Газа, чи за щось. Ну, я дитиною малою була, і я питаю, ну чому ж, значить, Ізраїль – це Схід, ще й Близький Схід, коли він на Захід. На що мені сказали? Ну, Наталка, ну в Харкові є Южний вокзал. А ну ні юг, нічого. Мало того, що на заході міста знаходиться, так і Южна железна дорога, вона вже на той момент не була югом, нічого, тому що ну, навіть в Совєтському Союзі, якщо взяти мапу, то Харків ну, не був на югі тому самому. Я спеціально кажу російською мовою, тому що українська мова до цього всього не має стосунку. І досі у нас є цей, вибачте, Южний вокзал. І Савки, от этот от поділ світу на схід і захід, вони дуже чітко над цим працювали, і досі над цим дуже сильно працює Росія. Тому що от этот от поганий захід, от этот колективний захід, люди досі, значить, перебувають в полоні цих речей, у них є захід, який щось разом чи робить, чи не робить, і так далі.
І навіть молоді люди повторюють цей конструкт, а вони внедрялися от за допомогою такої от самої пропаганди. Дякую, можна? Ще, да, Оксана. Я хотіла сказати, що взагалі, якщо б СССР став поглиблювати інформування про те, що відбувалось, наприклад, під час Другої світової війни на Сході, ну, наприклад, в фільмах, книжках, йому довелось би продовжувати відповідати на деякі незручні питання. Тому що багато того, що відбувалося на Сході, воно витягало ось такі брудні справи радянської влади. Наприклад, ми от ці ж злодії в хаті, вони починаються з польської армії Андерса. І в яку цю польську армію Андерса закинули шпигуна британського, який називається псевдонім його граф Глуховський. І от я пам'ятаю, що коли я в дитинстві це читала, ну в школі, я чогось ніяк не могла зрозуміти, що там роблять ці поляки. Чому вони знаходяться в Середній Азії? Більше того, я не могла зрозуміти, чого поляки знаходяться в Середній Азії. Радянська контррозвідка з даху сусіднього сараю за ними спостерігає в бінокль, там цілий сюжет, що хтось там відійшов і пропустив цього графа. А не зайде і не візьме їх за шкибарки. Я щось маму питала, вона мені щось там казала, але якби в СССР треба було б це докладніше розказати в великій епопеї, то треба було б знову оголосити, що в 39-му році СССР вліз в Другу світову війну, що воював він проти Польщі. Знову зробити великі очі на запитання польських товаришів, а хто розстріляв кого в Катині? СССР клявся, що це німці. І дуже-дуже багато запитань виникло. Тому ось ця згадка про генерала Андерса, вона така достатньо нейтральна була. Це чи не єдина згадка про цю польську армію, яку я зустрічала в художній літературі. Вона таким собі прологом до того, що відбувалося на Сході. І, звичайно, вони подали далі цього графа Глуховського як абсолютно безпринципну людину, який вкрали з британського музею шматок старого Корану, а замінили його на копію. Сунули той Коран йому в руки, якусь старовинну монету. І закинули його в Середню Азію шпигувати проти радянських людей. І ким ви думаєте, він там був? Мулою. Мулою, розумієте? Священники, от, ну, в православних, там ксьонзи, в католиків, в ісламі мула – це шпигуни. Шпигуни, підтекст там був такий. І головне, Оксана, що... Я дуже перепрошую, у нас просто зараз вже закінчується час. Я бачила, там Наталка ще хоче щось додати. Так, я хочу сказати, анонсувати, що наступної п'ятниці, той же самий час, там же ми будемо говорити про те, хто почав і коли почалася Друга світова війна. І тут буде і поляки, і Андерс, і Сибір. Я хочу сказати, що Сибір не був сходом в Совєтському Союзі. Зовсім. Це була частина Совєтського Союзу, коли всі, куди всіх, значить, ссилали. Да, Вітки? Я перепрошую, але Сибір – це взагалі Україна. Да, Віктор. Люди, поділ на Схід і Захід, він класичний, цивілізаційний. Просто совок що зробив? От є поганий Захід, і є той хороший схід, який треба просвіщати і вести к комунізму. А посередині Совєтський Союз, як Ісус Христос, який бореться з проклятим Западом і там, де неправильно, там, де гегемонізм, з проклятим Востоком. А всі остальні – це наші дорогі, хороші. Русский язик вивчать, так взагалі все буде у них замечательно. Ну, що з ними стало – ви всі знаєте, особливо за я читала ще, хочу сказати, в історії середніх віків я читала таку статтю радянського якогось історика, «Почему Восток отстал от Запада?» Це абсолютно назва цієї статті, і це серйозно так подавалося. «Отстал от Запада» всю дорогу, починаючи з середньовіччя, у них Восток отставав от Запада. Давайте ми про це поговоримо в наступні рази, а зараз я хочу нагадати,
Що, якщо вам подобається, лайк, шер, репост, де б ви не дивилися, на Фейсбуці, на Ютубі, це, або ми виставляємо це і пізніше, пишіть нам коментарі, кажіть, підписуйтеся на наші канали. Ну і в кінці традиційно, хто ми такі, знали, з ким ви маєте справу. Па-па. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисних громад. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Моніторинг.